Отже, 333! Поїхали! І пішли, і побігли. Всім успіху! У Заліщиках відбувся спортивний ветеранський фестиваль Iron X. Захід розпочався із ходи на дві дистанції – у 2,5 та 5 кілометрів. Далі ветерани вправлялися у стрільбі із лука, грали в петанк. На подію з'їхалися понад 150 учасників з різних регіонів України, розповів співорганізатор фестивалю та генеральний директор Заліщицького обласного госпіталю Анатолій Кноль. Фактично зараз на Заліщанській землі представлена ціла Україна. Київляни, схід, захід, південь, північ, представники любих областей є тут. Мета фестивалю – привернути увагу до необхідності спортивної реабілітації українських захисників, каже продюсер фестивалю Володимир Нечепорук. Це люди не тільки з залізними ексами, а з залізним характером і залізною волею. Знайомся з такими людьми, воно якби драйвить, і ти розумієш, що не ветерани під суспільство, а суспільство має надати всі сервіси – соціальні, медичні, юридичні, культурні, спортивні і так далі. Тренер та ветеран Сергій Храпко навчав учасників правильно цілитися з лука. У 2015 році отримав поранення, власне, внаслідок чого втратив і руку, і ногу. З 16-го приблизного року активно почав займатися спортом. Ну, наразі стріляю з лука, плаваю, є учасником Invictus Games, щоб, наприклад, цивільні так само брали участь в таких заходах. Це дуже обов'язково, тому що це об'єднує, це дає їм розуміння власне ситуації самих ветеранів. Стріляти з лука вчився військовий Андрій. Він каже, 2 місяці тому отримав поранення. Зараз на лікуванні. Чоловік родом з Києва. Таке мероприятие в підтримку просто наших військових, які зараз на нулі, наших військових, які зараз лікуються. Да? І коли ти бачиш людей, які тут прийшли і ну, виказують свою підтримку, це дуже приємно. Бо розумієш, що дійсно ми реально потрібні. Розумієш, що потрібні просто люди, які тебе завжди підтримують в тилу. Це дуже важливо для кожного військового. Майстер-клас з українських народних технік провели курсанти Тернопільського коледжу з посиленою військовою і фізичною підготовкою. Серед них Анна Дубик. Ми приїхали підтримувати ветеранів, приймали участь у бігу. Зараз знаходимося на майстер-класі, робимо такі ляльки, обереги для військових. Спортивний фестиваль Iron X проводять вдруге. Про це розповів ветеран російсько-української війни та уповноважений президента України з питань реабілітації учасників бойових дій Вадим Свириденко. Нас запросили от сюди в Заліщики, де теж є реабілітаційний центр, де є ветерани, щоб показати, як ветеран має відновлюватися, яким чином розповісти і таким чином більше долучити ветеранів до відновлення. І ще наша мета – це долучення цивільних. Тому що на сьогоднішній день дійсно запитують, як спілкуватися з ветераном, як до нього підходити. От на тих локаціях, якраз коли починають робити якісь справи – разом бігти, стріляти, от, знаєте, щось спільне і воно і об'єднує. Також у програмі заходу було відкрите тренування з сидячого волейболу. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.